Приводом для проведення вищезазначеної конференції є події, знаменні події, які будуть відбуватися в нашій державі, події, які будуть відмічатися у всьому світі, всім світовим товариством, особливо учасниками антигітлерівської коаліції. У цьому році ми будемо з вами, кияни, да і всі мешканці України, відмічати 70-річчя звільнення України від фашистських загарбників. Наступного року, восени, ми відмічаємо 70-річчя звільнення України від фашистських загарбників. І 9 травня 2015 року ми відмічаємо 70-річчя перемоги, нашої перемоги, нашого народу, і радянського, і українського народу у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років. Ми всі живемо, ветерани, учасники Великої Вітчизняної війни, всі військові, правоохоронці, ті, хто безпосередньо рахує себе патріотами нашої держави, дійсними патріотами, хто рахує себе нащадками тих воїнів, хто здобув для нас наше майбутнє, наше життя, нашу свободу, не тільки для нас, але й в цілому світі. Ми вже живемо очікування цих свят. Приймаємо безпосередню активну участь у формуванні самої ідеології проведення цих свят на державному рівні. Вносимо пропозиції президенту, Кабінету міністрів, Верховній Раді, в інші центральні органи виконавчої влади для того, щоб це відзначення відбулося дійсно знаменно, вони були насичені, вони послужили поштовхом для розвитку в цілому ветеранському руху, військово-патріотичного руху. І зрозуміло, щоб ці три роки, цей рік, наступний рік, 2015 рік, він повернув нас до тих джерел, на яких виховувались ми раніше, тому що пам'ять, історичну пам'ять, правду історичну треба зберігати. І я думаю, що нам вдасться спільно повернути наших громадян, особливо нашу рідну чудову молодь, до з поривом для того, щоб цю історію вивчати, пам'ятати і дійсно зробити висновки для себе і бути в майбутньому, думати, жити тими цінностями, які є дійсними цінностями, а не ті, які нам привносять зовні.